Перший тайм Нива відразу ж почала з атак, які не припинялися до перерви. Одеський СКА впродовж всього тайму більше відбивався, аніж думав про перехоплення ініціативи. Втім, реалізувати хоч один із багатьох гольових моментів, створених в першій половині зустрічі, тернополяни так і не зуміли. Удари проходилися повз ворота, ще в низці моментів надійно відстояв голкіпер одеситів. Фортуна Ниві посміхнулася лише у другому таймі, який також повністю пройшов за переваги господарів. На 51-й хвилині довести атаку до голу зумів досвідчений Тарас Кабанов. Тернополяни створювали атаки й надалі, втім зреалізувати їх не вдалося. В свою чергу загострити гру біля воріт Ниви армійці з Одеси не змогли. За 10 хвилин до фінального свистка гру ледь не зірвало освітлення стадіону. На частині прожекторів вибило світло. Зрештою того світла, що залишилось, виявилося достатньо, і арбітер дозволив дограти матч. По закінченні гри несправність виправили. Тим часом фінальний свисток зафіксував перемогу Ниви 1-0. Перший тайм, подавляючи преимущество, стільки гольових моментів і 0-0. В другому таймі забиває м'яч. В принципі, я ще раз кажу, що знову декілька моментів не можемо реалізувати. Звичайно, що потрібно працювати над тим. Більше працювати, тому що я кажу, що ми вже говорили, що задача стоїть серйозна, і кожен матч на вагу золота. Звичайно, що не хочеться губити очки, хоча ви бачите, всі команди гублять очки. Але життя продовжується, нам є над чим працювати, тому що я кажу, що команда, можливо, вже надоїло, але коли команда збирається з листа, це дуже важко об'єднати зразу там 20 футболістів в одне ціле. Наступний матч Нива зіграє у Черкасах проти Славутича в неділю 21 жовтня.